бачиш свої національні ідеали, згідні з вічними Божими законами, та відкидаючи все, що йде всупереч з ними, що накидає нам ворог. Змагання за волю і правду, за волю, за Бога і батьківщину мусить бути головним змістом життя поневоленого народу, а не тільки засобом, дорогою до кращого життя в майбутньому. В українській історії відомо багато імен діячів національного руху. Степан Бандера, Ярослав Стецько, Роман Шухевич, Андрій Мельник. Але мало кому відомо, що усіх їх готував до боротьби за незалежну Україну Євген Коновалець. Видатний герой того часу. Він один із тих, хто боронив Україну. Лідер, який попри окупації України не припинив боротьби. Особистий ворог Сталіна, знищений російським агентом. Його життя – приклад безкомпромісної боротьби до останнього подиху. Його не зупиняли ні війни, ні полон, ні еміграція. Він до останнього подиху був вірний обраній меті. Запрошую до слова патріота, громадського активіста Ігоря Васильовича Сметанського. Сьогодні сповнюється 130 років, як в селі Зашки на Львівщині народився Євген Коновалець. Майбутній провідник української нації, полковник армії УНР, організатор курення січових стрільців, голова проводу українських націоналістів, командант української військової організації та перший провідник організації українських націоналістів. По лінії матері і батька Євген Коновалець походив з священичеської родини. Майбутній полковник армії УНР виховувався в учительській родині в українському дусі. Батьки дали йому гарну освіту, народна школа, гімназія, здобуття факту правника у Львівському університеті. У Першу світову війну Коновалець був мобілізований в австрійську армію. Після бою на горі Маківка з москалями потрапив у полон. Звідти втік і через 2 роки в Києві організував легіон січових стрільців. Це був інтелігент, інтелектуал до Першої світової війни і пізніше до створення української військової організації. Він активно співпрацює з товариством «Просвіта», виконував обов'язки секретаря. Численні архівні матеріали розповідають про нього як людину з державницьким мисленням. Він розумів значення доорганізованої, вишколеної і патріотичної армії. У 21-му році Коновалець очолив новостворену українську військову організацію. У 29-му році з його ініціативи була створена організація українських націоналістів, яку він очолив. Більшовицька влада вважала Коновальця найбільшим ворогом. Його вбивство у 38-му році було спецоперацією Москви в Нідерландах. Євген Коновалець мав авторитет і в середовищі мігрантів, в міжнародних урядах. Користувався великою підтримкою української мови. Це була людина, яка урівноважувала крайніх молодих націоналістів, які формувались під час польської окупації, і стару генерацію, яка формувалась за часів Австро-Угорської імперії. Вона спричинила смерть Коновальця була достатньою, вона спричинила і фатально, вона спричинила розкол ОУН, мельниківці, бандерівці. Це явилось негативним наслідком для дискредитації української визвольного руху. Вождь згинув, але дух його буде гетьманувати. Усьому українському народу. І та віра в велику ідею визволення, яку він вселив у серцях мільйонів, заведе до святого храму, соборної незалежної української держави, писала газета «Хліборок» 38-го року. Член організації українських націоналістів Володимир Мартинець
говорив про Коновальця. Зовнішність і характер Коновальця скоріше відповідали політичному провідникові, ніж військовому командирі. В постаті, в поведінці полковник Коновалець не було нічого масового, військового, диктаторського. Він був дуже ощадний на слова, чи мав діло з політичним партнером або супротивником. Сам з'ясовував свій погляд. Останнє, коли треба було важлива справа, вимагала його більш важливіше рішення, як правило, відкладав рішення на наступний день. Людей він намагався пізнати як найбільше. Настане час, і не словами засовувати будемо суть невмирущої ідеї. Це слова великого українця. Мені сьогодні приємно, що цей меморіальний знак було встановлено з ініціативи міської організації «Свобода» 14 жовтня 1914 році, а долучився до його вироблення, встановлення почесний громадян міста Калуша, член Національної спілки художників України, член історичного клубу «Холодний Яр», наш славний скульптор Ігор Симак. Щира йому подячність, велична постать великого українця Коновальця жити у віках. Слава Україні, героям слава! Несе його мовчки крізь бурі й негоди.
щоб для втомлених душ і покірних сердець відкупити від долі хоч клаптик свободи. І хоч шлях цей важкий і нелегка мета, та тягар не вагаючись брати на себе, це прикмета борців і повинність свята. Кому силу дано, кого вибрало небо. Золотими літерами в книгу буття українського народу вписано ім'я Євгена Коновальця. 2021 рік проголошений в Івано-Франківській та Львівській областях роком полковника армії УНР, голови проводу ОУН Євгена Коновальця. Крім того, подано звернення до президента України про присвоєння Євгену Коновальцю звання Герой України посмертно. Шануймо славетного патріота в хвилині пам'яті. Завершити справу Євгена Коновальця повинна так само безстрашно і рішуче нинішня генерація українців. Перед нами стоїть завдання встановити в нашій державі мир, українську владу і вибороти врешті свою Україну. Для того, як казав полковник, творімо державу в державі, розширюємо оази українства, збуваємося рабського страху і вкажімо нашим ворогам на їхнє справжнє місце в нашій хаті. Не під образами, а біля порога, а кому і за ґратами. Тим ми і достойно вшануємо пам'ять Євгена Коновальця. Шукаємо духовну міць в собі, бо лише волелюбна нація живе і перемагає. Покладімо квіти до меморіальної дошки Євгену Коновальцю. Слава нескореному герою! Слава борцям за нашу незалежність! Дякую всім за увагу! Пожеж війни і сполум'я вогнів, плакат на збір, по втраті України, кормив нас гнів.